знаходимося в тракторі Landini, виробництво Італія, даний момент 7 серія, 215 кінських сил, об'єм 6,7, будемо робити тест-драйв. Доброго дня. Укравтозапчастина є партнером турніру зі стрільби разом з магазином «Охота». Ми є дилерами різної сільхозтехніки та запчастин до неї. В частності, італійських тракторів «Landini», фінських «Масел» «Несте». Також «Укравтозапчастина» надає широкий спектр послуг по сервісу, обслуговуванню сільхозтехніки та продажі комунального також обладнання. І сьогодні також виступаємо в підтримку здорового образу життя і спорту в Україні.